Всім привіт! Сьогодні оглянемо фіксований ніж Blade Brothers Navakhero. Ви досить тепло сприйняли появу цього ножового бренду в нашому асортименті, тому будемо потрошки оглядати деякі популярні їх моделі. Конкретно модель Navakhero опинилася сьогодні в огляді не тому, що це найпопулярніший ніж компанії Blade Brothers, а тому, що це один із моїх найперших взагалі фіксів, який багато років у мене в користуванні, я багато роботи різної з цим ножем поробив. І, взагалі є можливість не просто зробити огляд на якийсь певний товар, а поговорити про конкретний ніж, поділитися враженнями, якимись своїми роздумами, і я думаю, вам це буде цікаво. Перш ніж почнемо оглядати ніж Blade Brothers Navakhero, хотілося б зауважити певний момент, що нарешті нам почали надходити ці ножі в їх таких новеньких чорних коробочках. Як на мене, виглядає досить стильно, солідно, і дивлячись на все це, не виникає сорому за вітчизняного виробника. Прям Blade Brothers Knives. Knives for fighting, на секундочку. Ніж господарсько-побутового призначення, не містить шкідливих для здоров'я речовин, використовувати лише за призначенням. Yes, of course. Важливий момент, коли відкриваєш цю коробочку, то тут, окрім ножа і прикольного папірчика, тебе також зустрічає дбайливо роздрукований отакий висновок експерта, що даний ніж не відноситься до холодної зброї і є виключно ножем господарсько-побутового призначення, навіть з мокрою печаткою. Проєктуючи цей ніж, хлопці з Харкова надихалися іспанськими ножами типу Navaja. Ми вже якось робили відео про ці Navaja на нашому каналі. Воно є, отам можливо хтось причепить посилання на нього. Якщо не бачили, можете прийти подивитись, досить цікаво. І насправді хочеться відмітити, що проєктувати фіксований сучасний ніж на базі якогось стародавнього складня EDC-шного фехтувального. Це є досить нестандартним підходом, тому що в більшості випадків все виходить якось навпаки. Люди надихаються фіксованими ножами і роблять на їх базі складні. Тим не менш, якщо дивитися на профіль цього ножа і порівнювати його з фотографіями тих Navaja іспанських, які збереглись там 16-17 століття, або дивитись на якісь гравюри, то чітко прослідковується певна тотожність тих профілів клинків з цим, що ми бачимо на Blade Brothers Navakhero. Зокрема, цей витягнутий такий кліп-пойнт з досить гострим вістрям, яке дозволяє хвацько так проникати в пластилін за певних обставин. Сама по собі назва, тобто слово Navakhero, означає бійця, озброєного навахою. Окей, давайте спочатку пробіжимось по ТТХ цього інструменту, а потім я вже поділюсь якимись враженнями від його роботи. Загальна довжина виробу складає 250 мм, клинок довжиною 140 мм, товщина по обуху 5 мм, зведено в 0,6-0,7, на вістрі одиниця, і маса складає 205 грамів без піхов і 275 грамів з піхвами. Сталь клинка 1.4116 круп з ТЦО і кріообробкою, загартована на 57 одиниць по року, як заявляє компанія Blade Brothers. Тобто не просто собі нагріли десь в якійсь пічці та вкинули в мастило, а зробили все по уму. Сталь затермічена, так як книжка пише, і нарікань з точки зору практики це залізо на себе ніяких не накликає. Ніж має конструкцію Full Tang. Дві накладочки у нас з АБС-пластику, стягнені стяжками. За необхідності все це можна розібрати. Якщо колись така необхідність виникне, то все це елементарно обслуговується. Конкретно в моєму випадку придбання цього ножа припало на далекий 2018 рік. Я в той час активно цікавився ножовим боєм, купив собі цей ніж, і він переніс у мене масу різних експериментів, як з динамічним різом, так і зі способами його носіння. Тобто всі, які тільки можна, теклоки, кліпси, паракорди, шок-корди були випробувані на цих полімерних піхвах. Всі можливі варіанти носіння на поясі, на спорядженні також я перепробував з цим ножем, і для вашого розуміння повернувся до стандартної цієї кліпси, яка від початку була в комплекті з цим ножем. Як на мене, найбільш зручним варіантом носіння цього ножа є на поясі спереді в районі поясної бляхи, так би мовити. Такий спосіб носіння не заважає при ходьбі, біганині, присіданні, керуванні автівкою, і звідти його можна досить швидко дістати і використовувати за призначенням, як написано в інструкції. Ергономіка цього ножа мені особисто сподобалась. Це той рідкісний випадок, коли я купував ніж суто через інтернет, не потримавши заздалегідь його в руках, але не прогадав. Звісно, варто пояснити, що ергономіка ножа – це в принципі така річ, яка є досить суб'єктивною і багато в чому орієнтується на особисті індивідуальні сприйняття людини того чи іншого інструменту. Багато кому не подобається фултанги з такою спартанською текстурою накладки. Якщо бути
відвертим, то, напевно, таким інструментом краще користуватися захищеною рукою, якщо йде мова про активне якесь польове динамічне використання цього ножа, для якого він, власне, і проєктувався. Але, тим не менш, я цим виробом задоволений. Мені дуже подобається, як тут поєднана підпальцева виїмка з прямою ділянкою по обуху. Це дуже зручно, ніж лежить як влитий, при тому тримаючи його і з виносом великого пальця ближче до скосу, і таким чином для якихось розрізань картонних коробок. Все це, мені особисто досить зручно. Досить вдало тут зроблене руків'я в плані його товщини. Тобто воно і голою рукою тримається, і захищеною в рукавичці рукою також все досить зручно. Тобто питань до утримання цього ножа, як при побутових різних задачах, так і при різних експериментах з динамічним різом, особисто у мене не виникло. Тут все чудово. Хоча варто зазначити, що інструктори школи Blade Brothers все ж таки позиціонують свої ножі під такий викрутковий хват, який більше полюбляє Андрій Шарп. Але все-таки для більшості побутових задач потрібен хват з упором великого пальця в обух або взагалі отакий хват, по суті, як кухонного ножа для розрізань. Не дивлячись на те, що сама компанія Blade Brothers Knives позиціонує модель Navakhera саме як тактичний ніж, тобто для використання в бойових умовах, так би мовити, я тривалий час носив його на EDC по місту в парі з ножем Spyderco Native зі сталю S35VN Full Serrator. І таке поєднання мені здавалося досить функціональним, так би мовити, на всі випадки життя. На той момент, коли я працював продавцем зброї, в мене було багато різної роботи з коробками, з целофаном, з різними пакуваннями, подібний ніж був реально потрібен кожен день. І можливість швидко діставати його з піхов, щось відрізати, щось розрізати, подрібнювати, а потім вкидувати його обратно на носіння на поясі. Це було досить зручно. Зараз я б насправді розглядав дещо менший ніж і вже потрошки придивляюсь до моделі жнець цього самого бренду. Все-таки такий розмір на EDC по місту, в певній мірі задля біографії нормально, але все-таки, можливо, варто дивитися в сторону менших ножів. Це що стосується EDC-шного носіння. А от в плані польового використання це просто шикарний ніж. Я часто брав його з собою на полювання, коли ще можна було ходити на полювання. Мені було цікаво взагалі, як він працює по м'ясу в польових умовах. І я задоволений тим, що я, так би мовити, побачив. Також цей ніж часто використовувався в різних мирних виходах, в аутдор, в різний бушкрафт з ночівлею під відкритим небом. І там він показав себе найкращим чином. Все ж таки фултанг з товщиною обуху 5 мм, з добре затерміченою сталю. Це практично невбиваємий інструмент, яким можна рубати, ковиряти, копати ями, якщо вам так треба, робити різні маніпуляції з деревиною, з продуктами. І якщо так подумати, то досить цікава геометрія, тому що, п'ятірка по обуху. Це для багатьох людей, для ножа це взагалі сприймається як якась сокира. Але при цьому тут досить високі увігнуті спуски, які зведені так вже й топорно, тобто 0,6-0,7. Так, зрозуміло, що його не варто сприймати як якийсь супер-пупер різак. Це не кухонний ніж, і для нарізання огірочків і помідорчиків тонесенькими скибочками він підходить не найкращим чином, але все-таки це універсальний ніж, який при досить збалансованому вістрі дозволяє вам і колоти, і рубати, і нарізати, длубати викрутковим хватом та робити весь повний спектр задач, який, можливо, буде покладений на цей ніж в аутдорі. Загалом я не просто так перед вами розпинаюсь, тому що особисто в мене на цей ніж роботи було покладено досить багато. І за весь час я гострив його в заточній системі всього 2 рази. Варто сказати, що сталь, яка загартована на 57 одиниць по Роквеллу, вона досить просто насправді гостриться навіть найпростішими каменями. Якщо брати до уваги якісь китайські алмази або борайди, то взагалі цей ніж можна гострити в бритву за якихось умовних 20-30 хвилин. Так, він частенько підводився на кераміці, тому що це не якийсь порошковий бистроріз, і все-таки варто розуміти, що якщо вам потрібен ніж, який буде рекордно довго різати якийсь матеріал, то такі сталі, як 4116, це трошки не ваш вибір. Але ця сталь має досить високу в'язкість, і навіть на увігнутих спусках вона є досить міцною. Я маю на увазі різні динамічні вправи, коли, наприклад, в польових умовах потрібно зрізати якийсь підлісок. Ніж перехоплюється таким чином, тримається, по суті, 3-4 пальцями, і отакими рублячими рухами ми зносимо цей підліс без жодного пошкодження для самої геометрії клинка. Тобто, всім відомо, що увігнуті спуски, насправді не всім, окей. Є така думка, що увігнуті спуски не сильно люблять динамічне навантаження. Їх називають бритвеними, тобто вони поступово зменшують товщину аж до самого вістря. І якщо йде мова про динамічний удар з якимись поперечними навантаженнями, такими розщеплюючими, то вважається, що увігнуті спуски не переносять таких навантажень. Але у випадку з Blade Brothers якось вдало підібрана геометрія клинка, що вкупі з термічкою на 57 Роквеллів, вкупі з 4116 цей інструмент просто елементарно переносить різні динамічні навантаження. І не було в мене взагалі такого бажання якось берегти цей ніж. Він відносно недорого коштує і хотілося випробувати його на максимум.
Як бачимо, він має чорне полімерне покриття, хімічний склад якого є засекреченим компанією Blade Brothers. І з усіх знущань, які він пережив, мало що в ньому змінилося в плані покриття. Тобто воно є досить стійким, злізло воно лише в тих місцях, де сам ніж контактує з полімерними піхвами. Але враховуючи, скільки тут було циклів цього діставання і вставляння обратно в піхви, я думаю, тут жодне інше покриття також не витримало би стільки навантажень. Поки думаю, що вам ще розказати про цей ніж, Іван приніс мені картонку, щоб я показав, як цей ніж ріже. Як для 5 мм по обуху. Вроді нічого так. Еге ж. Ще одним експериментом, який я провів з цим ножем, був випиляний чойл. Він, звісно, трішки додав універсальності цьому ножу, якщо розглядати саме як інструмент для змішаних робіт. Але я не агітую всіх робити подібну штуку, тому що я не впевнений, що буде працювати сертифікат після такої зміни в конструкції ножа. І взагалі, є така цікава річ, що у нас на огляді цьому представлений ніж Blade Brothers Navajo зразка 2018 року і сучасний, який зроблений відносно недавно. Можна їх порівняти. Як бачимо, руків'я в сучасної версії довше, при тому, що конкретно мій зразок вже, наскільки я пам'ятаю, був другого покоління, в якого вже була збільшена довжина руків'я. Як бачимо, він еволюціонував і став ще більшим в цьому плані. Напевно, були вимоги від військових, які працюють більше все-таки в тактичних рукавичках, тому що тут розмір руків'я дещо такий замалий. Він під мою руку, якраз впритик. Якщо рука більша, то відповідно вже він буде не такий зручний. Геометрично він практично не змінився, але є в нього різниця по піхвам. Пластикову кліпсу хлопці з Blade Brothers замінили на сталеву. Я думаю, цьому теж були причини. І більша кількість люверсів, тобто тут їх, як бачимо, скільки 7, в новій версії вже 9. Напевно, так цьому причина була. В цілому, як бачимо, ніж практично не змінився і є чудовим зразком того, як компанія Blade Brothers розвивається, звертає уваги на відгуки, як вона реагує на критику, можливо. І, що сказати, ніж популярний серед військових, серед різної такої мілітарної тусовки, можемо так сказати, чи ні. Мені особисто сподобався, я не пожалкував, що цей ніж придбав і стільки часу з ним провів разом, використовував в різних умовах. Тому особисто я можу рекомендувати. Такий цікавий вийшов огляд. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете підтримати нашу творчість лайком, дзвіночком, підпишіться на канал. І, як завжди, буде для наших глядачів промокод на знижку на цей ніж. Що ж, до зустрічі!